Всьому в Україні. На інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Джо Байден дав попередню згоду провести з Путіним ще один саміт з питань безпеки. І йтиметься там, як нескладно здогадатися, про ситуацію в Україні. Домовився про таку зустріч Еммануель Макрон. Напередодні він мав телефонні розмови з лідерами США, Росії та України. Однак, за словами президента Франції, саміт відбудеться лише за умови невторгнення Росії в Україну. Підготувати форум мають державний секретар США Ентоні Блінкен і міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. Вони зустрінуться 24 лютого. Мета Росії, яка продовжує агресивну поведінку щодо України, не лише взяти її під контроль. В Кремлі поставили за ціль зруйнувати безпекові політичні союзи західних країн. На цьому в ефірі програми «Подробиці тижня» наголосила заступниця міністра оборони України Анна Маляр. І це сигнал насамперед для них. Тому що ми дійсно на сьогодні є щитом Європи. Нам складно, але ми протистоїмо сьогодні величезній російській армії. На сьогодні Збройні сили у повній бойовій готовності. Готові до будь-якого сценарію. За минулу добу на Сході поранений один український військовий. Втім, загалом на фронті порівняно з суботою стало трохи спокійніше. Ворог 53 рази порушував режим тиші. 50 із них били з забороненого мінськими домовленостями озброєння. Найбільше обстрілів українських позицій в бік селищ Луганського, Красногорівки, Авдіївки, Новотошківського. Внаслідок обстрілів під Щастям на Луганщині знищений автомобіль українських представників спільного центру контролю та координації питань припинення вогню. Більше про ситуацію на фронті. Ігор Левинок. Про це говорили і цього очікували. Цього тижня ворог пішов на ескалацію на Донбасі. Рекордна кількість обстрілів, артилерійські удари і атаки танків. Під вогнем армійські позиції і мирні села та міста. Нині на передовій потрапити під ворожий обстріл можна скрізь. Так, давайте. Пішіть туди. Там перенакат. Чого собі б'ють так? Нормально. Сюди можна ховатися. Можна ховатися. 120. Цей тиждень для армійців був нелегким. Щонайменше семеро бійців зазнали поранень, а двом родинам надійшли трагічні звістки. Один із загиблих – капітан Антон Сидоров, один із провідних розвідників. Це відео концерту, де Антон виконував пісню на честь загиблих побратимів, яка стала пророчою. Вновь горит небосвод, время благословит наш нелегкий поход. Але попри все, українські захисники гідно тримають стрій. Хай не панікують люди, все буде добре. Ждемо, хай як прийдуть, так і підуть, або повезуть. Ну, не пропустимо їх по-любому. Все буде добре. Українці і міжнародна спільнота вже мають безліч доказів, хто на Донбасі веде війну. А супротивник поширює відео, як накопичуються сили на непідконтрольній території. Туди масово прибувають вагнерівці та кадирівці. Ну, ми ж походимо від роду козацтва. А козаки, що це за козак, який воювати не вміє? Це нам говорить комбат. Герой України Володимир Гринюк. Учасник боїв за Дебальцеве, сьомі роковини яких минули цими днями. Якби зараз вернути той час, але залишити тих самих командирів, які зараз на даний момент очолюють Збройні Сили, я думаю, Дебальцеве ми втримали б. Пекельне горнило цієї війни Володимир пройшов від початку, тож його слова мають вагу. Збройні Сили поки знаходяться на порядку. Безстрашно несуть службу, ворог не пройде. З Донбасу Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Зубов, телеканал «Інтер». Чергову провокацію окупанти влаштували в Луганську. Обстріляли місто із важкого озброєння. Сталося це в неділю близько 21-ї години, повідомили у прес-центрі операції об'єднаних сил. Вогонь вели з боку села Лобачеве. Противник сам підриває об'єкти інфраструктури на окупованих територіях та хаотично обстрілює населені пункти, аби потім звинуватити в цих злочинах українських військових. Командування об'єднаних сил запевнило, що будь-які заяви про подібні атаки з боку України неправдиві.
Евакуйовані з Ордло 2 доби чекають у холодних автобусах на території Ростовської області без їжі та медичної допомоги. А частину людей розмістили у спортзалі Таганрога. РФ не забезпечили їх обіцяним притулком. Про це у Телеграм заявила уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова. І звернулася до російського омбудсмена Тетяни Москалькової з вимогою забезпечити належні умови перебування громадян України в РФ. У місті Дніпрі загинув рибалка, який вийшов на тонку кригу. Першим його побачив місцевий житель, кинувся на допомогу, проте пішов під воду. Рятувати обох взялися троє правоохоронців, однак і вони провалилися. Надзвичайники, які приїхали на виклик, витягли на берег 5 потерпілих. Однак рибалка помер у кареті швидкої. Цієї ж доби охочих посидіти з вудками рятували у Золотоніському районі на Черкащині. Там, на березі Дніпра, відірвалася крижина із 8 рибалками і попливла за течією. Водолази на 3 човнах вчасно її наздогнали і висадили людей на берег. Шторм Юніс пронісся Європою. Негода забрала життя 3 людей у Польщі і ще 6 поранені. Шквальний вітер пошкодив лінії електропередач. Без світла залишилися понад 1 мільйон жителів країни. Повалені дерева заблокували роботу багатьох автодоріг і залізниці. Подекуди вітер досягав 130 кілометрів за годину. Раніше шторм наробив лиха також в Нідерландах. Там загинули 3 людини. Буревій зносив покрівлю з будинків. У Гаазі виламав сонячні батареї та великі шматки даху стадіону. Масштабні пожежі вирують в Аргентині. Полум'я вже знищило близько 800 тисяч гектарів лісу. Найбільше від негоди потерпає провінція Корієнтес. Там вогонь поширюється зі швидкістю 30 тисяч гектарів за добу. Пожежникам не вдається приборкати полум'я. Близько 9% регіону згоріли. Провінцію оголосили зоною екологічного лиха. Наймолодшим пілотом, що облетів землю, може стати юнак із Бельгії. Він запланував побити рекорд, який належить 18-річному хлопцю із Великої Британії. Який вік претендента і що надихнуло його на таку мандрівку? Дивіться далі. Йому всього 16, а він уже запланував кругосвітню подорож над легким літаком. Мак Резерфорд прагне потрапити до книги рекордів Гіннеса як наймолодший пілот, що самостійно облетів планету. Мені подобається свобода польоту, бо в автівці ти обмежений дорожніми правилами. Мусиш повертати праворуч або залишатися в певній смузі. Натомість у повітрі можна літати куди завгодно. Мак живе у Бельгії, навчається у школі в Великій Британії. Свою кругосвітню подорож планує розпочати зі столиці Болгарії – Софії. Звідти вирушить до Західної Європи вже на початку березня, а повернутися розраховує за 2-3 місяці. Для мене не існує особливого пункту на маршруті. Я з нетерпінням чекаю побачити всі заплановані місця. Пустелю Сахара, конголезькі джунглі або Нью-Йорк. Це буде щось неймовірне. Мак обрав професію своїх батьків. Сем та Беатріс Резерфорд – обидва пілоти. Тож хлопець ще у дитинстві налітав з батьком 100 годин. Уперше я доторкнувся до штурвала, коли мені було 7. Відтоді моє захоплення тільки зросло. Добре знайома із небом і сестра Мака – Зара. Саме вона й надихнула хлопця на кругосвітню подорож. Дівчина лише минулого місяця повернулася зі схожої мандрівки. Перетнула Атлантику, Канаду, Східне узбережжя США, Карибське море, а також Панаму, Коста-Рику і Мексику. Загалом облетіла 52 країни із 5 континентів. Я буду з ним на кожному кроці. Щоправда, в онлайн-режимі. Якщо потрібно, дам пораду. Мак – чудовий пілот, і я впевнена, у нього все вийде. Зара Резерфорд увійшла до книги рекордів Гіннеса. 19-річна дівчина – наймолодша пілотеса, яка самостійно облетіла навколо світу. Для Мака це також важливо. Утім, запевняє, це не головне. Своєю екстремальною подорожю хлопець хоче довести своїм одноліткам, що небо можна підкорити. Варто лише сильно захотіти. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал Інтер. Парад квітів пройшов у французькій Ніцці. Учасники проїжджали містом на спеціальних платформах. Аби задекорувати такі човники, використали близько 3000 квітів. Супроводжували святкову ходу музиканти та танцюристи. Цій традиції вже майже 150 років. І наразі все. Наступний випуск о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.